Друзі, всім привіт! Олег Клепач, пожежний парамедик. Я говорю тільки за мій департамент, та як я весь час хвалюся, що в нас є щось, давайте поговоримо, чого в нас немає. І трошки сарказмом. Як в мене вийде, подивимося. В нас немає кінологів. Служба кінологів – це є поліцейська служба. Пожежні кінологи є тільки на федеральному рівні. Є спеціалізовані команди, називається Urban Search and Rescue Team. У нас немає диспетчерів на пожежних станціях. Диспетчери центральній станції знаходяться в одному місті, приблизно 10 диспетчерів за зміну, і вони обслужують понад 90 пожежних станцій. Так, я багато про це говорив, у нас немає постового. І вночі всі сплять. Якщо поступає виклик, це через диспетчера, і вся система працює автоматично. Двері відкриваються автоматично, включається світло автоматично, і автоматично диспетчер посилає нам сигналізацію, виклик. У нас немає піротехніків. Ми, якщо знайшли якусь бомбу, гранату, щось подібне, цим займається поліція. В них називається є Bomb Squad або Bomb Team, команда бомби. Вони це роблять. Ми це не займаємося. Ми збоку дивимося, як вони це підірвають. І це все. Пожежні в нашому департаменті не мають такого рівня тренінгу. Ви вже бачили відео попереднє. В нас немає купи паперів. В нас немає купи документації. Просто такого в нас не існує. Все в електронному форматі. В нас немає водолазів. В нас є... три пожежних катера, порятівних, вони не зв'язані з водолазами. Це тільки для порятунку на воді. Наші пожежні не мають тренінгу, щоб занюруватись під воду. В нас немає спортсменів на пожежній службі. В нас немає різниці, чи ти чорний, білий, чи ти лесбіянка, чи ти голубий. І немає різниці, якої національності, якої віри. Це не... Цікавить, що, чи ти можеш бути пожежним. І якщо хтось думає, що в нас є спортсмени, в нас цього немає. В нас є спортивні команди, і пожежні вільний час займаються в пожежних командах, в цих спортивних командах. Це на рівні персональному. Навіть Firefighter Combat Challenge я можу бути задіяним, але за це департамент мене не платить мені екстра, не дає ніяких пільгів, і мені всього, навіть якщо я виграв і приніс якийсь приз на пожежну станцію, це просто скажуть, окей, good job. В нас немає водіїв. Що я маю в виду? Такої посади, як водій. Спочатку потрібно перейти пожежну академію, стати пожежним, тоді здати екзамени на пожежного інженера, fire engineer. А щоб просто пройти з вулиці і прийти на пожежну станцію, чи по кумстві, чи по знайомству, і стати водієм пожежної станції, на пожежній станції, на якійсь пожежній машині, в нас такої речі не практикується. В нас немає 4 зміни. В нас є 3 зміни. Ми кажемо A, B, C, Shift. Shift – зміна. І працюємо 2 доби через 4. 2 працюємо. 4 відпочиваємо. Сьогодні я закінчив зміну, в мене 4 дня відпочинку. Класна річ, що якщо мені хочеться відпуск взяти, я 4 дні відпочиваю моїх, 2 дні беру відпуск, це 6, і знову 4 дні відпочиваю. Виходить 48 годин відпуску мені вистачає на 10 днів. В нас немає штабних офіцерів, які ніколи не були пожежними. Всі офіцери, які працюють в штабі, в моєму департаменті, починали свою кар'єру з простого пожежного. В нас немає, щоб прийшов з вулиці танкіст і став офіцером. Це в нас не практикується. В нас немає механіків, які ніколи не мали практики з дизельними моторами. Всі механіки... Вони називаються пожежний механік. В них навчання було спеціалізовано для пожежної техніки. В нас немає пожежного водія, інженера,
який ремонтує пожежну техніку. Що я маю в виду? Масло міняти. Масло тільки провіряється і доливається. Це все максимум. Механіки не міняють колес на пожежній машині. Це робота Tire Shop. У нас є контракт з організацією, яка займається колесами, і вони нам міняють колеса. Механіки не ремонтують машину, яка є під гарантією. Якщо ми купили пожежну техніку і щось поламалось, ремонтує пожежну техніку ця корпорація або ця організація, яка нам продала цю машину. В них є свої механіки. Або вони мають контракт з якимись підприємниками, які займаються ремонтом пожежної техніки. Ремонт по гарантії нам коштує 0 доларів. Сюрприз! В нас немає спонтанних інспекцій. В нас є заплановані наперед інспекції. Заплановані наперед – це 2-3 місяці. Але я не пам'ятаю, коли останній раз це в нас було, тому що ці офіцери штабні вже на пенсії. А нові штабні офіцери цього не хочуть практикувати. Вони думають, що це є нерозумно. В нас немає спонтанних виїздів на тривогу або по тривозі, по команді штабних офіцерів. В нас це не практикується. Штабні офіцери не заінтересовані в таких речах. Штабні офіцери заінтересовані, щоб служити нам, пожежним, тому що вони колись були пожежні, і вони це розуміють, як це важливо. В нас немає понаддармового часу. В нас є понаднормовий час. Коли я працюю понаднормовий час, мені платять в півтора рази більше. Наприклад, якщо я заробляю $1000 за зміну, я просто так кажу, значить, якщо я працюю другу зміну 24 години, мені платять за це $1500. В нас немає фрази «купи за свої кошти». Якщо потрібно купити, це все оплачує департамент із свого бюджету. В нас немає практики вести документів в штаб. Це зовсім не існує. Все в електронному форматі, як я казав, відео. В нас немає розводу. Коли міняється зміна, ніхто не шикується, а міняється в різні часи. Якщо моя заміна, мій інженер, чи мій капітан, чи пожежник, який мене замінює, прийшов на годину раніше, і він мене замінив, я можу спокійно годину раніше йти додому. В нас немає показухи під час тренінгів. Ми просто тренуємось. Якщо б у нас були показухи під час тренінгу, нам би потрібно було окремі комп'ютери, щоб там занести цю інформацію, відео, всі відеофайли з цього тренінгу. В нас просто би не хватило пам'яті в комп'ютерах. З показух. В Каліфорнії немає мигалок синього кольору на пожежних машин. Це тільки практикується на машинах поліцейських. За це в іншому штаті є сині мигалки на пожежних машинах. Ось так, друзі, деякі факти моєї пожежної служби, точніше, мого департаменту, де я працюю в Каліфорнії. Дякую за ваш час. Якщо у вас питання, коментарі, будь ласка, коментуйте. Не забувайте поставити коментарій «факт» або «факти» для виграшу. Дякую за ваш час. Бажаю всім успіхів, всього найкращого, бережіть себе. Пожежним бажаю вам сухих рукавів. До зустрічі на YouTube-каналі. Якщо нам поступить виклик, у нас є радіостанція. Так, серйозно, ми йдемо вечеряти в ресторан. Це в нас без проблем. Прямо на зміні. Поки сонце не зайшло, ми підемо, подивимося деякі будинки.